На полі одного із фермерських господарств, що у Решетилівській громаді, засіяно 120 гектарів озимої пшениці. Це приблизно половина площі, яку на підприємстві виокремили для ранніх культур, каже Павло Костогриз. Ми вже провели підживлення по мерзлотолому ґрунту. Через недільку, може раніше, зайдемо, зробимо ротаційними боронами закриття вологи. Потім, по можливості, вже повне відновлення вегетації буде, зробимо ще одне підживлення. Далі по технології будемо працювати з хворобами, шкідниками. За словами агронома, рослини перезимували добре. Проте, який урожай буде цьогоріч, поки не прогнозують. Немає критичних пшениць. Зараз весна сприяє тому поступове відновлення, температури високо не піднімаються. Для озимини, я зарахую, зараз на даний момент це ідеальні умови. Наприкінці березня посіви в області мають перевірити на наявність шкідників. Перебирається ґрунт, відбираються всі шкідники, аналізується їх наявність, кількість, фізіологічний стан. Потім на основі цих даних робиться прогноз, даються рекомендації господарствам для вчасного проведення обробітку. У регіоні озимими пшеницею, ріпаком та ячменем засіяли 270 тисяч гектарів. Це на 30 тисяч більше, ніж торік. 98% посівів після зими вижили, каже Сергій Фролов. Практично всі посіви на сьогодні збереглися, знаходяться в доброму і задовільному стані. Посіяно все було в оптимальні сроки, по технології підживлено, оброблено. Тобто при всіх інших умовах розвитку вже культури, відповідна вологість, знову ж таки обробіток від хвороб, підживлення дадуть нормальний врожай. На рівні 1 200 000 300 000 ми однозначно матимемо. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.